Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Гаряча лінія». В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про реформу у галузі освіти. Чого ж чекати учням у навчальному році вже зовсім скоро? Я представлю свою гостю. Алла Веліховська, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго. Алла Борисівна, ну розкажіть, чого чекати у навчальному році учням, а особливо я знаю, що наймолодшим учням є чогось цікавого чекати. Ну, звісно, відбулися зміни. Ви знаєте, що прийняті нові програми. Програми для початкової школи, вони значно розвантажені. І якщо кількість годин на вивчення того чи іншого предмета не помінялася, змінилася сама суть. І саме головне – це ті підходи, з якими вчителі намагаються навчити наших учнів. Тому, звісно, всі малюки з 1 по 4 клас відчують ці зміни, відчують, звісно, і батьки, що дуже приємно. Ну і будемо сподіватися, що дана система покаже свої позитивні риси вже в найближчий час. Як ви вважаєте, взагалі з чим пов'язано? Чому ви вирішили щось змінювати? Навіщо? Ну, я думаю, що всі батьки прекрасно знають, з чим це пов'язано, адже діти з задоволенням йдуть до першого класу, але вже наприкінці року більшість з них не бажає йти навчатися. Зрозуміло, що такі підходи не можуть нікого влаштувати, і ми прекрасно знаємо, наскільки складно для малюків вчитися, готуватися до уроків, скільки стресів. По-перше, сама дитина, коли йде до першого класу, їй треба звикнути до нового колективу. Ті діти, які не були в дитячих садочках, їм взагалі треба звикнути до певних правил, до певного розпорядку дня. І таким чином, поки дитина взагалі адаптується в першому класі, вона ще й повинна вже проходити навчання. Одна справа – це в дитячому садочку, і зовсім це інша справа, коли вони знаходяться в навчальному закладі. У мене тут є деякі напрацьовки, стосовно чого будуть відбуватися зміни. Я пропоную нам разом розібратись та пояснити батькам, телеглядачам, взагалі чому і навіщо. Давайте розпочнемо спочатку, що в перших та других класах дітей не примушуватимуть зубрити на пам'ять таблиці множення і додавання. Абсолютно правильно, тому що ви самі знаєте, що одна справа, коли ти зазубрюєш, і зовсім інша справа, коли ти розумієш систему, яким чином виходить те чи інше число. І перші-другі класи тепер повинні будуть знати програму від 1 до 5 множення, і вже тільки в третьому класі вони будуть йти далі. Це значно спрощує, і в ході бесіди, в ході за допомогою різноманітних інтерактивних прийомів, коли діти от за наглядністю бачать, яким чином утворюється те чи інше число, діти значно легше будуть з'ясовувати для себе і запам'ятовувати таблицю. Тобто вчити будуть, але не всю? Так, вчити будуть обов'язково, тому що ну, вони повинні всі у нас діти по закінченню 1-4 класу знати таблицю множення, але просто підходи змінюються. І основне навантаження йде не так, як після 1 класу повинні були всю знати, а дається певний термін з 1 по ну, третій клас включно дитина повинна опанувати цю таблицю. Так, далі. Відтепер вчитель, виходячи з того, які перед ним діти, за рівнем освіти сам визначатиме кількість годин для певної теми. Що це? Як це? Ну, це дуже гарний прийом, хто вчителі, ви самі знаєте, і я думаю, батькам буде теж зрозуміло. Є певні теми, які складно вивчаються, є певні теми, які вивчаються дуже легко. В залежності від того, який клас прийшов, іноді це буває, от як була група, так вони разом і пішли до найближчого навчального закладу, разом їх записали в один клас, і в них рівень підготовки значно кращий. Таким чином вчитель бачить, навіщо ж тоді читати 10-12 годин, залишатися на той чи іншій темі, якщо діти вже опанували, а далі буде складна тема, ну то краще витратити час саме на це. Це ті ж самі тестові задачки, адже ви знаєте, що математика – це не просто знати правила, а це вміти розв'язувати ну, ті життєві ситуації, які можна розв'язати за допомогою математики. Чи правда це, що підручники залишаються ті ж самі, але методи навчання, про що ми тільки що казали, інші? Так. Ну, в першу чергу хочу заспокоїти всіх батьків. Підручники дійсно для перших класів залишаються всі ті самі. Вони на сьогодні у нас в усіх навчальних закладах є. І так як ми очікуємо, що кількість дітей не збільшиться, ну, трохи все ж таки більше, ніж ми очікували, більше 100%. Але це в тих межах, в яких
є підручники, змінюються самі підходи. Тобто батькам не треба буде купувати підручник, в той же час вчителі самі будуть змінювати підходи, як пояснювати ту чи іншу тему. Ми от очікуємо зі дня на день, надійдуть нові методичні рекомендації для вчителів початкових класів, в яких оці ці зміни будуть прописані ще й додатково. В інституті післядипломної педагогічної освіти у нас, як завжди, розроблені методичні рекомендації методистами інституту. Так само підготовлено ряд круглих столів, тренінгів, і вчителів дуже активно будуть готувати і вже розпочали готувати до викладання саме за новими методами, більш спрощеними, більш в ігровій формі. Адже ми ж знаємо, ну це діти, вони хочуть гратися, і сажати їх за парти і робити маленькими такими солдатами якось не дуже зручно. Це схоже на те, що ми зараз, я вибачаю, що так скажу, від радянщини приходимо до більш такого сучасного виховання, так. До того, що кожна дитина – це маленька особистість, і ми маємо, як правильно сказала, не по-солдатськи до них ставитись. І тому це розпочинається саме зі школи, тому що усісти та заставити дитину читати важко, а зробити це в ігровій формі, мені здається, це буде трохи легше. Розумієте, кожна дитина в цьому віці, вона дійсно ще маленький янгол. Він хоче просто, щоб його любили. І коли приходить одна тьотя незнайома, яка тепер вчителька, і починає достатньо строгим голосом наголошувати ті чи інші правила, що не можна рухатися, не можна говорити, не можна спілкуватися, то для дитини це дійсно шок. Він перестає бути дитиною і раптом повинен виконувати якісь незрозумілі правила. І ми, батьки, завжди це відчуваємо, це відчувають педагоги. Зараз, коли такі ігрові методи, коли ми переходимо до того, що дитина буде все ж таки більше гратися, а це прописано, скажімо так, це досвід багатьох вже світових систем, той же фінської школи, той же заклади англійські, можна сказати. Сьогодні дуже багато у нас таких цікавих прикладів. Це скандинавські країни, які показують, що от враження таке, дитина цілий день грається. Грається, вона разом будує якісь там піраміди, вони їздять на якихось незрозумілих там кропках, вони показують, яким чином заходять люди в трамвай, виходять люди з трамваю, в той же час вони, наприклад, просто навчаються рахувати. І от в такій грі діти дуже швидко володівають. І що ще дуже важливо, ми сьогодні переходимо від системи, коли дитина сам на сам зі своїми знаннями, до роботи в колективі. Оце надзвичайно важливо. І вся наша система попередня, вона якимось чином не давала нам, от, щоб діти більше обговорювали свої проблеми разом. Саме ті проблеми, які стосуються навчання. Тепер діти будуть разом працювати над такими маленькими проєктами. Коли є команда, команда повинна досягти певного успіху, вона обов'язково змагається з іншими командами, але це гра, і діти розуміють. І постійно обговорюють одне або інше питання, діти ще і навчають один одного. А саме головне, вони набувають того соціального досвіду, який далі їм допоможе в житті отак от спілкуватися, працювати, володівати знаннями і толерантно ставитися до точки зору інших осіб, відстоювати свою точку зору, заперечувати інше, наводити антиприклади. Тобто таким чином дітей готуємо до життя. До соціуму. Першого класу, так, так. Алла Борисівна, ні червоній ручці. Чим же тепер виправляти помилки? Ви знаєте, для кожного вчителя це дійсно. Якщо бачиш якусь жінку в автобусі і вона пописана червоною пастою, це точно можна сказати, що це вчитель. Тепер ми не зможемо так ідентифікувати, адже дійсно для першочків з цього року ми забуваємо про червону пасту. Справа в тому, що, ви знаєте, у сьогоднішніх методичних рекомендаціях точно не написано, якою пастою як виправляти. Проте більше схиляється до того, що все ж таки можна взяти зелений колір. Є у нас вчителі, які беруть оці от невеличкі маркери з різними звірятками. Це може бути хмарка, це може бути зайчик, це може бути якась посмішка, кошеня. Але для них в їхньому класі прийнято саме такі позначки. І дитинка розуміє, ну, хмарка, ну, там, кошенятко, ну, там, грибочок якийсь. І він розуміє, що добре, погано, але це не знак застереги про те, що він щось не так зробив. І спокійно можна мати, показувати потім свій зошит, а ми всі знаємо, так як писати діти будуть олівцем. Да.
Це теж, повірте мені, достатньо серйозна проблема, адже ми постійно боремося з тим, щоб діти не витирали все, що вони намалювали. Іноді буває, відкриваєш зошит, а там дірки отакі, от замість літер, бо дитина, як кажуть, намагалася скрити свої сліди злочину. Краще буде, якщо олівцем, але ж можна у будь-який час прибрати там, ну я не знаю, я звикла, що ручку завжди писала, коректор у нас взагалі з'явився дуже пізно, то були ну, ви знаєте, скажімо так, да, в першому класі, другому ми поступово перейдемо до того, щоб у дитини не було у цього розуміти, перехід від однієї системи до іншої, це вже є великий стрес. Звичайно. І тому намагаються інші стреси просто прибрати. Звісно, вони будуть писати далі ручкою, адже ми з вами розуміємо, що життя виправляти постійно не виходить. Ми кожного разу приймаємо якесь рішення, і дуже рідко, коли ми можемо його виправити і зробити щось не так. Тому зрозуміло, що на початковому етапі діти зможуть виправляти свої олівчики, витирати, там, наводити більше, ну, там, краще писати, або свою помилочку виправляти. В той же час наступить такий час, коли вони перейдуть до паст, до ручок, і будуть вже писати так, як, звісно, положено пастами. Хоча хочу сказати, що, наприклад, на сьогодні система Фінляндії, вони вже з цього року прийняли рішення взагалі, що дитина вибирає, писати чи не писати. Або вона все робить на комп'ютері, на планшеті, або вона пише, або не пише. Це вже вибір дитини. Угу. Ну, ми ще до цього, звісно, не дійшли і не готові, я сама не уявляю, як це буде, але, ну, може, десь в майбутньому буде і так. Я розумію, що молодим вчителям, наприклад, ось, ну, мого віку, ті, хто тільки не випустився, пішов до школи, може, хто працює там 2-3 роки, це легше буде. Так. Ну, зрозуміло, особливо червона ручка, олівчики, так, помилки. А як буде тим вчителям, які вже зі стажем таким роботи, які вже звикли до червоної пасти, як з ними зараз знайти спільну мову? Ну, по-перше, зрозуміло, що, ви знаєте, сьогодні це тема така, навіть не однієї програми, а те, наскільки сьогодні сучасний вчитель відрізняється від наших дітей. Ви правильно сказали, що люди вашого віку, вони сьогодні дуже легко можуть ідентифікуватися з нашими учнями. У них, в принципі, одна система бачення тою чи іншою. Люди, які багато років мають вже багаторічний стаж і мають певні досягнення, однозначно повинні не просто змінюватися, а ну, десь піднятися до рівня сучасної дитини. Я завжди кажу так. Тому що якщо сучасна дитина, ми з вами сприймаємо як? Для того, щоб я запам'ятала, я повинна щось записати. У мене механічна пам'ять спрацьовує, бо у мене було поєднання того, що я запам'ятовую, того, що я записую. Сучасна дитина, вона спочатку починає набирати на комп'ютері, і у неї відбувається поєднання саме цих двох функцій. Коли дитина починає писати, то це її заважає думати. От ті вчителі, я коли їм пояснювала раніше, бо це була тема моїх лекцій постійних, що вчителі себе для того, щоб відчути ці ситуації, я їм завжди казала, згадайте, як ви вперше набирали свій конспект уроку, правильно? Ви його спочатку записали, а потім виконували суто механічну роботу. От сьогодні в більшості у наших дітей саме так. Вони можуть набрати текст, продумати його, а потім записувати з того, що вони набрали. Сучасна дитина, вона фотографує і згадує потім інформацію по фотографії. Тому от ця система слайдів, яка для нас, дорослих, є достатньо складною, то для дітей, дійсно, ви ж подивіться, дитина наприкінці уроку, вона підходить до дошки, фотографує те, що у неї на дошці домашнє завдання, і це їй достатньо, тому що вона потім може розіслати її через Фейсбук друзям, через електронну пошту, залишити, мамі дати подивитися. Таким чином це значно легше. Проте я хочу сказати, що ми цілеспрямовано вже багато років, ну я не скажу, що переучуємо наших вчителів, але навчаємо їх працювати з сучасними дітьми. Багато років в інституті нашому післядипломної педагогічної освіти вже величезні здобутки саме в цьому напрямі, адже ми практично перші посадили наших вчителів за комп'ютери і почали працювати в системі Intel навчання для майбутнього, перевчили практично. У нас 100% грамотність вчителів у роботі з комп'ютерами, і тому більшість з них все ж таки сьогодні підготовлені. Ну, та невелика частка, яка є, у них є вибір.
або залишитися в своїй системі, і тоді, вибачте, учнів буде все менше, або все ж таки перевчитися і бути готовим вчити сучасних дітей. Я знаю, що не буде, вже відмінили техніку читання. Чому? Знов-таки, для того, щоб у дітей не було стресу. Адже ви зрозумієте, що кожна дитина, у неї свій темп. Хтось читає краще, хтось читає гірше. Є багато дітей, які приходять в 5 клас, і вони читають вголос. І якщо раніше це ж вважалося ледве не злочин, то сьогодні ми спокійно розуміємо, просто цій дитині, от саме цій, потрібно трошки більше часу. Були батьки, які муштрували дитину і казали, ти обов'язково повинен здати там техніку читання на якийсь високий бал. З іншого боку, головне, щоб дитина розуміла суть того, що вона прочитала, ніж те, наскільки швидко, наскільки слів вона сказала за одну хвилину. І от щоб цього не було, сьогодні все ж таки вирішили дати дітям більш індивідуальний темп навчання. Хтось буде більше читати, хтось буде менше. Головне, щоб розуміли те, що вони читають. У нас вже з колегами була дискусія на цю тему. Хтось казав, що для мене це був стимул краще, швидше читати. Хтось казав, що таким чином вони ось собі допомагали якось аристократичність якусь, таку вони швидко читають. Це так класно, тобто був стимул. Хтось навпаки лякався, адже а якщо я прочитаю мало, що тоді буде? Тобто, можливо, доцільніше було б комусь по бажанню залишити, як ви вважаєте? Ну, це ніхто не відміняв, якщо є таке бажання, просто можна проводити, але не робити це для тих дітей, які цього не бажають. Обов'язково. Звісно, можна придумати будь-яку гру, в якій діти можуть точно так же змагатися, читати, придумати якесь свято для тих же самих батьків, але не робити це от в такій стресовій формі. Для малюків, повторюю, важливо одне, що мама з тато їх люблять, що вчителька їм пишається, що вони найкращі, і що все, що вони роблять, це радість для всіх, хто знаходиться навколо них. І тоді, повірте, дитина, коли її починаєш хвалити, вона в 100 раз краще все робить, ніж вона раптом відчує, що вона найгірша. От щось вона зробила не так, як всі, їй ганьба, бо в неї найгірший результат. Якщо доросла людина до цього звикла, то для малюка це величезний стрес, і це може просто один раз от відвратити дитину від школи назавжди. А потім ще, ви знаєте, таке питання сьогодні дуже важливе. Сьогодні йде достатньо велике розшарування між підготовкою дітей. Хтось ходить в розвивальні центри, і діти приходять в школу, вони читають вже як дорослі люди. Хтось ніколи не відвідував дитячий садочок в силу того, що просто не було дитячого садочку. Батькам не було коли займатися, і ця дитина взагалі не вміє читати. Сьогодні це для вчителів великий виклик. Звичайно. Як навчити так ту дитину, щоб їй не було нудно на уроці, адже вона читає швидко і добре, а іншій дитині потрібно значно більше часу, які повинен приділити той же вчитель, ті ж батьки. І я хочу батькам сказати, що ви в першу чергу асистенти у вчителя, особливо в перших четвертих класах. Тому що для дітей дуже важлива ваша підтримка кожного дня. І чим більше добрих слів ви їм скажете, чим краще ви їх підтримуєте, буде залежати на те, наскільки дитина буде з охотою йти до школи. Якщо кожен здобуток дитини буде викликати от у батьків справжню радість, то зрозуміло, що дитині захочеться якнайбільше їх радувати, і вона буде сама намагатися і старатися робити. Якщо що ти приніс, як ти знов найгірше, і чому ти мене позориш, зрозуміла, що це в першу чергу відштовхне дитину від школи, і він може просто замкнутися в собі, не любити школу, намагатися нічого не казати батькам, щоб не ходили в школу, щоб не знали про його здобутки, і дитина може бути талановита. Ви знаєте, діти, які погано навчаються, ми їх називаємо педагогічно запущеними учнями. Не тому, що навіть педагоги з ними не працювали, а тому, що вони просто недостатньо от педагогічної уваги отримали свій час. Ну і, звісно, психологічно. Але, Борисівна, як на мене, дуже цікаве та просто дуже цікаве нововведення щодо того, що з читання вилучили неактуальних радянських авторів і додали сучасних. Я дуже люблю сучасних українських авторів, залюбки їх читаю, і мені здається, що це найкраще з усього нововведення, яке взагалі було за останні декілька років. Прокоментуйте, будь ласка, його. Ну, вперше, я хочу сказати, що діти сучасні, і ви знаєте, дуже багато слів, які є в творах радянських авторів, сучасних дітей
дитині просто незрозуміла. І треба іноді півроку витрачати на те, щоб розповісти їй, що це за слово, що воно означає. А звісно, дуже добре, коли діти будуть знати своїх авторів, наших національних. У нас прекрасна література, у нас шикарні автори, у нас є чому навчитися. Мені здається, такі речі потрібно і у старших класах. І в старших класах, ну поступово ми ж переходимо, це так само будуть переглядати програми і в старших класах. Світ рухається вперед. Я знов нагадую, що у нас покоління сьогодні йде, от діти, які до 25 років, вибачте, що я не називаю дітьми, я маю на це право, у мене такі свої діти. Тому це діти, які народилися вже в Україні. Для них немає іншої держави, вони справжні українці. І те, що ми їм розповідаємо про радянські часи, є частиною історії того, що ми їм розповіли. Але вони знають те, що от, от ми народилися, от у нас Україна, у нас наша державна, це українська мова. І що мені більше подобається, більшість дітей сьогодні не мають жодних проблем з українською мовою. Для дорослих в місті Миколаїв, от там, де більше все ж таки переважає на вулицях спілкування російською мовою, там в найближчих містах є начебто проблеми з російською мовою. В українських школах, повірте мені, вже немає. І для дітей вони навіть не розрізняють на слух російську, українську. Треба українською, треба російською мовою. Слава Богу, що вони вже краще стали знати англійську мову. До речі, про англійську. Розкажіть, будь ласка, також є щось новеньке. Також новеньке, так. Ми з вами вчилися, і основне у нас були знов-таки правила, граматика, побудова речення, але в житті що важливо? Якщо ти потрапив на вулицю, то вся та граматика, вибачте, вона нікому не потрібна. Саме головне, щоб ти міг пояснити, куди ти йдеш і що ти робиш. Ну, не дарма вже є такі розхожі фрази, коли виїжджаєш за кордон, тебе навчають 100 фразами, цього достатньо для того, щоб ти розповів. Ми самі ж знаємо, дитина 3 років, яка має ще недостатньо великий запас словарний, але ми з вами розуміємо, що вона хоче сказати. От так, в принципі, це от для того ж самого першачка достатньо, щоб він міг, раптом опинившись десь за кордоном, зрозуміти, про що йде мова, поставити деякі питання. І я зі свого власного досвіду можу сказати, що діти сьогодні в Європі дуже вільно спілкуються всі англійською мовою. Я сама мала такий певний досвід, коли я в Варшаві запитала хлопця років 10, як пройти в центр щирою українською мовою. Він все зрозумів і тому відповів мені щирою англійською мовою, як пройти. Слава Богу, вистачило мого запасу, його, ми порозумілися і... Я потім почала проводити досліди в інших містах і дійсно можу сказати, діти вільно переходять на англійську мову і починають розповідати тобі, де на пальцях, де куди, але вони можуть передати інформацію і казати знання, про засвідчити те, що вони дійсно їй володіють. І у нас тепер ми більше переходимо до спілкування, знов-таки в ігровій формі, знов-таки в команді, коли діти між собою обмінюються. Сьогодні нам дуже допомагає це інформатика, дуже допомагає, багато є на сьогодні програм, за допомогою яких можна вивчити. Якщо раніше у нас була проблема з носіями мови, да, і ви розумієте, коли вчителька 40 років тому закінчувала заочно інститут, вивчала англійську мову, потім 40 років вона викладає, не чуючи жодного носія, вибачте, але це окремо взята англійська для окремо взятої місцевості. Такі діти ніколи не зможуть спілкуватися. Сьогодні ми переходимо до того, що діти навіть по скайпу вже можуть спілкуватися з однолітками. Є багато розвивальних програм, надзвичайно багато сьогодні відеоматеріалів, за допомогою яких вони можуть за темами вивчати лексику ту чи іншу, і одразу ж бачити, як її використовують, одразу ж у нас є произношення. Для наших дітей це сьогодні просто кладість, і можна вчити будь-якому. Дякую. На жаль, у нас вже закінчився час, а я ще трохи розкажу батькам, що прибирають декомунізовану музику, тобто буде більше патріотичні наші українські пісні дитячі. У фізкультурі також прибрали психологічно шкідливі ігри, скасували рівняй струнку і нормативи, я так розумію. Також буде ігрові більш варіанти. Так, з програми зняли
дублювання тем з таких предметів, як основи здоров'я, я і Україна та природознавство. Я вважаю, що, мабуть, це найкраще. Ми маємо своїх діток вчити і самі вчитись разом з ними. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про нововведення у новому навчальному році. Моя гостя Алла Веліховська, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Пам'ятайте, що ваша дитина – це особистість. Розвивайтеся разом з нею. Дивіться наш телеканал. На все добре!